Вітаю всіх з наступаючим Новим Роком! Вважаю, що це ідеальний час для того, щоб підбити підсумки всього того, що було прийнято для підприємців в цьому 2019 році. Почнемо з найменш суттєвішого та перейдемо до більш суттєвіших речей поступово. Привіт! Мене звати Богдан Янків. Як ти вже знаєш, я є бізнес-юристом, допомагаю цілий 2019 рік підприємцям з юридичної точки зору правильно будувати їхній бізнес та буду займатися цим і в подальшому, в 2020-му і інших роках. Якщо тобі актуально отримувати безкоштовні юридичні консультації, обов'язково підписуйся на мій канал. І також обов'язково постав дзвіночок і лайк всім моїм відео. Якщо тобі потрібні оплатні юридичні послуги чи консультації, контакти для запиту є тут на відео або на моєму сайті. Розпочнемо із статистики, про яку нам відомо за 2019 рік. У 2019 році зареєструвалось 256 тисяч фізичних осіб-підприємців. Протягом року закрилось 213 тисяч фізичних осіб-підприємців. Як наслідок, порівняно з 2018 роком, у 2019 році стало на 43 тисячі більше фізичних осіб-підприємців в Україні. Якщо говорити про юридичні особи, то у 2019 році було відкрито 53 тисячі нових юридичних осіб. 43 тисячі серед них саме товариства з обмеженою відповідальністю. Ці дані підраховує Держстат. Про що вони нам говорять? З року в рік ми бачимо позитивну динаміку, що кількість відкритих підприємств в Україні зростає. Це позитивно. По-друге, що ми можемо зрозуміти, те, що серед юридичних осіб найбільш популярнішою організаційно-правовою формою є саме товариство з обмеженою відповідальністю. Проте статистика також показує і те, що фізична особа-підприємець більш популярніша форма здійснення бізнесу, ніж товариство з обмеженою відповідальністю. Проте у зв'язку з прийнятими всіма змінами, я прогнозую, що на наступні роки пропорція буде мінятися. До речі, спеціально для цього я вже зняв відео про те, як перейти від фізичної особи-підприємця до товариства з обмеженою відповідальністю. Якщо ти ще його не бачив, обов'язково переглянь, підказку залишу в анотації до цього відео. Першою суттєвою зміною, яка відбулася у 2019 році, є посилення фінансового моніторингу. Тепер банки все більше пильнують, власне, що за кошти приходять на рахунки як фізичних осіб, так і бізнесу, і ретельно це перевіряють. Для фізичних осіб це може означати те, що бізнес без реєстрації здійснювати буде ще більш небезпечно. Кошти можуть заблокувати, і банки можуть відмовляти у послугах. Для бізнесу це означає те, що потрібно зберігати первинні документи на всі кошти, що бізнес отримує, оскільки банк може запитати, що це за сума, на якій підставі вона надійшла. Більш детально про тему фінансового моніторингу я вже зняв окреме відео, запрошую тебе його переглянути на моєму каналі. Другою суттєвою зміною, ще більш суттєвою, ніж фінансовий моніторинг, є те, що звітність по єдиному податку та по ЄСВ об'єднають. Тобто вам не потрібно буде здавати два документи – звіт по ЄСВ і звіт по єдиному податку, а все це будете робити як один єдиний документ. Окремо про це я вже теж зняв відео, запрошую тебе переглянути на моєму каналі, посилання, як завжди, буде в анотації. Звичайно, кожного року в кінці року приймають державний бюджет. Внаслідок цього збільшується мінімальний прожитковий мінімум, мінімальна заробітна плата і деякі категорії податків від цього ростуть. Відповідно, і 2020 рік є не винятком, податки для фізичних осіб-підприємців та й для юридичних осіб по певних категоріях зростуть. Я вже зняв відео про те, яких податків чекати ФОПу у 2020 році. Обов'язково його переглянь, щоб розуміти, чого тобі чекати. Четверта суттєва зміна, яка відбулася у 2019 році для підприємців, це скасування книги обліку доходів, а також скасування трудової книжки. Тобто забирають зайві, непотрібні папери. Процеси по відміні цих книг вже активно рухаються, приймаються законопроекти. Я зняв вже про це відео щодо скасування книги обліку доходів, щодо скасування трудової книжки на моєму каналі. Обов'язково їх переглянь. Скасування книги обліку доходів буде актуально для фізичних осіб-підприємців, а скасування трудової книжки буде актуально як для юридичних осіб, так і для ФОПів також. П'ята, досить суттєва зміна, яка відбулася зовсім нещодавно, це скасування штрафів за неоформлених працівників. Точніше, як скасування? За перший раз, коли інспектор виявить, що у вас неофіційно оформлений працівник, ви отримаєте лише письмове попередження. Проте, якщо другий раз, власне, це замітить інспектор, то тільки тоді він накладе штраф. Детально про це я вже зняв окреме відео, запрошую тебе його переглянути, щоб дізнатися в деталях.
Шоста, найбільш скандальна зміна, яка відбулась у 2019 році, це масова фіскалізація. Тобто з 2021 року будь-яке підприємство, яке приймає готівку у своїх клієнтів, буде зобов'язане видавати касові чеки. Про це я вже зняв 3 відео на своєму каналі. Якщо тобі актуально дізнатися більш детально про ці зміни, обов'язково переглянь відео на моєму каналі. Як ми бачимо, у 2019 році реформ для підприємців було досить багато і досить складно прогнозувати щось на майбутнє. Але загалом можна оцінити, що хоч і не всі реформи сприймаються позитивно, тенденція загалом непогана. У 2020 році хочу побажати вашому бізнесу масштабування та росту, щоб у вас були великі прибутки. Обов'язково дивіться мій канал у 2020 році, бо попереду дуже багато цікавого. Побачимось в наступному році.